Так, вулиця Орджонікідзе, Покровськ, Донецька область, 29 листопада 2024 рік. Для вас, друзі, просили вулицю Карпатська, вона ж Орджонікідзе. Хочу зразу поблагодарити за підтримочку, що підтримуєте, за гарні слова, що пишете. Дуже-дуже благодарен вам. От, ми їздимо сьогодні з Вадимом. Якщо захоче, Вадим теж кое-що може прокоментувати, якщо захоче. От, отака вуличка непогана. Може щось скажеш? Не хочеш? Люди живуть. Така вуличка. Тож, бачите, де такі люди є, то що я показував. Люди є, все чистенько, убрано. Убирає тут мужчина машину моє. Можу поняти, нафіга ставили ці блоки на кожну перекрестку. Може готовили, щоб хтось потім строїв далі. От, мої любі, друзі, покровчані, для вас знімаємо, дивіться. Я ж кажу, ви пам'ятаєте, хто де, то теж люди збиралися строїти, привезли. Ой, стоїть поки. Так, сьогодні світла в нас немає. Без світла поки сидимо. Ну, я думаю, ви знаєте, вся Україна. Тому що кое-хто гордиться, що достиження у них, ракети в них є. А таке інтересне питання. От як вкрали велосипед в німців, так його до цього часу і штампують. Уже за границею трьохколесні, чотирьохколесні велосипеди є. Уже скорості, дві скорості, 3,24 скорості, по-моєму, вже навіть скільки, 36, по-моєму, чи саме більше 24 скорості. На велосипеді є. А ми чим думали, таку машину придумали? Запорожець. От, це ж треба було інженерам. Ну, кстати, непогана машина була по болоті, хорошо їздила. От. Все ж, все ворували. Волгу сперли, Победу сперли, мотоцикл К-700 МТ Урал сперли с немецких. Як немецький мотоцикл називався, ти знаєш? Цундап. Цундап, БМВ. Это ж у них фирма. І ми хвалимося, от ми. Та ядерну бомбу і то сперли в немців. Якби немці не захватили, вони б раніше примінили. І чим тоді хвасталися б? Обезьянками. Наверное. Ну, може вам не інтересно, може. Ну, хоч щось. От. Ось така ваша вулиця. Нормально, все, їдемо по ній. Можна їздити, можна ходити. Да, де пожилі люди жили, старенькі, то вже нічого не ремонти не робили, нічого. А де тільки чуть молоді, зразу енергічні. Строїли. О, тут живуть люди, от колодязь, пам'ятаєте, теж дерев'яненький колодязь, воду брали всі тут. Все, всім дякую, дякую за все, дякую за підтримку. Поки в Покровську, поки тримаємося. До зустрічі в Покровську, бережіть себе, всього найкращого. Вам дякую.